«Знай наших» написали на сторінці у Фейсбуці Черкаської 118-ї окремої бригади територіальної оборони. Боєць нашої бригади, збірник України із ігор нескорених Артем Лукашук виборов чергову для себе медаль на змаганнях в Орландо, США. Саме там 20 серпня почались міжнародні спортивні змагання «Ігри воїнів», у яких вперше бере участь збірна України. Наш українець став другим зі стрільби із гвинтівки стоячи. Свою перемогу Тьома традиційно присвятив побратимам із ЗСУ. «Все буде Україна», – написав теробороньовець Артем Лукашук. Бажаємо подальших перемог збірній Україні в іграх воїнів.